Поема Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм, в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Немає ні пекла, ані раю, немає й Бога тільки я. Таку ці німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак-то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тимерлана, онучата голі. Німець каже, ви слов'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Коллара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї, дасть Бог, колись будем і по-своєму глаголить. Як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили. Та так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія – поема вольного народа. Що ті римляні убогі, чорт зна що, не брути, у нас брути і коклекси, плавні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, обкрадених трупах. Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова. Не міняйте ані титли, ні житті коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, та й побачите ось що ваші славні брути. Раби, підніжки, грязь Москви, варшавські сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитесь? Ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а зіг бувало, і лій топили. Може чванитись, що братство віру заступило, що синопом, транзентопом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а тепер вадить і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоїна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу? А чванитесь, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила.
так от як свою лили кров батьки за Москву і Варшаву. А вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. То боролась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. Современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда, і на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не доріть самі себе, учіться, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на сій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половини. Отака-то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, богословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє, обніміться ж, брати мої. Молю вас, благаю.